Макдональд запрацював у Кропивницькому. Відкриття створило певний ажіотаж. Схоже, кропивничани не дуже хочуть поласувати тутешніми смаколиками. Забудова таких закладів – це інвестиції в територію та нові робочі місця. Компанією створено їх близько 100. Це один з найсучасніших закладів в Україні і в усьому світі. Тут є всі передові технології, які зараз є в Макдональдс у світі. Це МакДрайв, це обслуговування в залі, це термінали самообслуговування, це можливість скористатись послугою отримання замовлення за столиком. Як я сказав, через декілька тижнів запрацює послуга доставки. Це високотехнологічне обладнання, це енергоефективні технології, це сортування відходів, це використання цих відходів для переробки. І, наприклад, ті тримачі наших стаканів, які ми даємо на МакДрайв, вони зроблені саме з перероблених відходів. Власне, це такий закритий цикл, який дозволяє використовувати і зменшувати вплив на навколишнє середовище. Будівництво Макдональдсу в Кропивницькому тривало з 2021 року. Тоді провели опитування громадськості щодо появи цього закладу харчування в обласному центрі. 74% респондентів підтримали ідею його відкриття. Те, що стосується відкриття сьогодні ресторану, було підписаний меморандум про співпрацю між міською радою міста Кропивницького і забудовником, який, окрім того, що збудував такий прекрасний ресторан, ще й для міста Кропивницького облаштував сквер з відповідним озелененням, будівництвом малих архітектурних форм, доріжок, освітленням і відповідним фонтаном. На це, по інформації підприємства, було вкладено більше 7 мільйонів гривень, і це все в розвиток і для розвитку територіальної громади міста Кропивницького. Працювати у тривогу не будуть, а після її закінчення треба година для відновлення роботи. А от у час блекаутів заклад функціонуватиме. Тут можна буде підзарядити телефон та погрітися. Ми попитали кропивничан про їх враження від новобудови та що першим хочуть скуштувати з фастфуду. В моєму житті, в принципі, небагато що змінилося. Я думаю, що додалося ще одне місце, де можна, в принципі, перекусити там на обід або ще щось. Але в цілому небагато. Але я думаю, що для декого це з'явилося нове місце для відпочинку, по-перше, по-друге, це місце роботи і місце для зустрічі і там спілкування з друзями. Зазвичай я, в принципі, десь 150, може до 200 гривень у себе там обмежую при виборі поїсти. Тож я думаю, що на певні страви в мене вистачить. Що перше з'їсти? Який бургер? Як фідет? Я думаю, що може Біг Мак. Все нове будемо пробувати, що не пробували раніше. А скільки грошей готові витрачати? От в середньому, на родину, наприклад, щоб поїсти? Та так, якби поїсти, до 1000, в принципі, нормально. Вкусно кушати будемо. Що перше скуштуєте, як відкриється? Картошку фрі. З яким соусом? Кисло-солодкий. Загалом по Україні багато подібних ресторанів. Щодо Донеччини та Луганщини, то там заклади не працюють з 2014 року. В тих регіонах, де дозволяє безпекова ситуація, з дотриманням всіх норм безпеки, Макдональдси відкриті і функціонують. З повномасштабної війни Мак активно волонтерить та надає постраждалим від бойових дій гуманітарку. Це понад 235 тисяч продуктових наборів станом на зараз. А також закуповують медичне обладнання для медзакладів. Ресторан та МакДрайв працюватимуть з 7 ранку до 10 години вечора.